Це Львів Медіа, мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас. Мої вітання. Україна цього тижня в надлеопардовому настрої. Я, напевно, перше в житті пошкодував, що в мене в гардеробі нічого не було в стилі леопард. Ми отримаємо такі танки, два танкові батальйони, ще 31 Абрамс, британські челенджери. Це понад 100 танків. Що це змінює на полі бою? Знаєте, я назвав би дійсно цей день леопардовим днем. Можливо, це він так і вийде під цим ім'ям в історію України. Тому що, знаєте, не суть, скільки танків ми отримали, а суть в тому, що ми отримали у великій кількості, власне, західного озброєння, яке в перспективі, звісно, не в такій кількості, яку ми отримали сьогодні, і йдеться не тільки про танки, а й про бойові броньовані машини, в перспективі змінює всю ситуацію на полі бою. Це по-перше. По-друге, треба розуміти наступне. Ця техніка є абсолютно новою для України. І це фактично революція для українських сил оборони, для українського суспільства, тому що ми фактично переходимо на абсолютно інші стандарти. І знаєте, якщо ми відчували постійний дефіцит озброєння і бойових техніки радянських зразків, то зараз ми фактично отримуємо доступ до безмежних запасів цивілізованого світу. І в перспективі це фактично зміна всього ходу війни. Я розумію, що зараз про це дуже важко говорити, і люди скажуть, що це якісь дуже оптимістичні сценарії, але по суті своїй треба розуміти, що ми остаточно переходимо вже в табір цивілізованих країн, і це означає початок, підкреслюю, тільки початок переходу на абсолютно нові стандарти, методики і нормативи ведення бойових дій. Тому, звісно, не ця кількість, повторюю, саме не ця кількість, але доступ до цього зброєння і бойової техніки, ну, фактично і означає перелому цієї війни. Це такий неформальний крок до НАТО? Ну, знаєте, можна називати це як завгодно, в тому числі неформальним кроком до НАТО. Я б сказав так, що фактично, ментально ми давно вже в НАТО. І, до речі, вивчаючи і працюючи в системі НАТО, я скажу так, що і Т-72 розлітався як основний бойовий танк НАТО, і автомат Калашникова, власне, ну, трошки іншого калібру, так само є основною стрілецькою зброєю блока НАТО. Тому можна з певним допуском використовувати таку термінологію, але це, знаєте, більше для мене показник того, що ми зробили дуже суттєвий крок саме до цивілізації, нашої цивілізації, в яку ми кінець кінцем після довгих століть боротьби повертаємося. Ви знаєте, я навіть скажу більше, навіть та ж сама Польща не робила таких якісних кроків у такій короткій часовій перспективі. Адже, як я вже казав, навіть Т-72, навіть Калашникові, навіть БМП-1, 2, БТР-60-70, вони залишилися в польській армії і в інших країнах східного флангу НАТО. А ми робимо такі досить суттєві, якісні і швидкі, я б не сказав, навіть не кроки, а стрибки в сторону НАТО. За скільки часу чекати ці всі танки, і не лише, на фронті? Ну, знаєте, отут би я не спішив. Отут би я не спішив, тому що, як я сказав, ця техніка є абсолютно новою для нас. І, власне, не є проблемою, знаєте, поштовим відправленням, там перевезенням отримати саме цю одиницю техніки, чи 2, чи 10, чи навіть 100. Проблема в іншому. Проблема, як цю техніку імплементувати бойові нормативи Сил оборони України. Як цю техніку співставити і зоркеструвати, якщо хочете, з наявною технікою і засобами вогневого ураження, якими зараз користується армія України. Як використати цю техніку найбільш ефективно і доцільно, як забезпечити розгортання системи технічного обслуговування, експлуатації та ремонту, отут є питання. І повірте мені, от останнє, що потрібно тут, це поспіх. Тому ми маємо бути терплячими. Ця техніка йде. Я розумію, що нас очікують кілька місяців
попереду, які будуть надзвичайно складними, але знаєте, ну, не хочеться знов таки бути над оптимістом, але це вже світло в кінці тунелю. Яка різниця між Леопардом і Абрамсом, і яких цих танків в майбутньому, можливо, в такому в довгостроковій перспективі має бути головним нашим танком? Ви знаєте, тут не можна дати відповідь. Я б тут волів розглядати варіанти не між Абрамсом і Леопардом тільки, а так само сюди може бути включено. Хто знає, можливо, Челленджер. Можливо, і Леклерк, можливо, Арієта, а хто знає, можливо, і Меркава. Тому що не можна сказати, от прямо зараз, не відтестувавши це озброєння в різних, з різних ракурсів на наших реаліях, що краще підійде до наших польових умов, що краще зарекомендує себе на полях битв України. Знаєте, приблизно так сказати, як от під час Другої світової війни у німців з'явилися тигри і пантери, і сказати, що вони були такою панацеєю на Східному фронті, не можна, але проти англійських і американських танків вони були більш ефективними на Західному фронті. Тому дуже зарано говорити якісь висновки і визначати, що буде для нас найбільш прийнятним видом зброї. Якщо порівнювати, умовно кажучи, леопарди, Абрамси та провідний російський танк «Армата», яка різниця між ними? Колосальна. Колосальна, розумієте, тут навіть нема що порівнювати, якщо брати співвідношення один до одного. Треба розуміти, по-перше, що леопарди, абрамси – це танки, які були випродуковані ще 30-40 років тому. Вони прийшли в глибинну модернізацію. Вони дійсно зарекомендували себе у бойових діях і навчаннях. Вони проходили постійне удосконалення. А «Армата» – це, вибачте, це модернізована версія старої радянської системи, яка далека від ідеалу, по-перше. По-друге, специфіка, і на це треба звернути увагу, створення саме «Абрамсів» і «Леопардів». Вони створювалися під час холодної війни і мали наступну задачу – стримати атакуючі колони російських, радянських танків. Тому вони є і важчими, ну, щонайменше на 10-12 тонн. Вони мають більш потужний захист для того, щоб стримати і нанести контрудар. І досвід іракської кампанії 2003 року показав, що один Абрамс, в принципі, може протистояти трьом, можливо, п'яти іракським танкам свого часу. Але ж треба розуміти, що іракські танки, по суті, своїй більшості були радянськими танками. Таким чином, якщо зробити таку екстраполяцію, то ну, порівнювати один Абрамс проти однієї армати, яка, власне, є тільки дослідницьким зразком, ну, було б некоректно. Наступна наша ціль – це винищувачі F-16? Ну, ви знаєте, я б сказав так. Наступна наша ціль – це фронтова авіація, а перспективна ціль – це крилаті ракети. Нам потрібна фронтова авіація, і, знаєте, не можна сказати, що F-16 є от виключно необхідною нам зброєю і так далі. І тому подібне. Ми просто згадуємо цю зброю, ці літаки, ну, в контексті того, що нам потрібна саме така авіація, яка дозволить нам, перше, наносити удари на полі бою, по-друге, прикривати колони механізованих підрозділів, танкових підрозділів, які будуть здійснювати наступальні операції по звільненню території України. Ну, а перспективна ціль, як я вже казав, чому крилаті ракети або ракети великого радіусу дії, це для того, щоб унеможливити не наслідки атак на наші об'єкти критичної інфраструктури, населені пункти, які ми маємо кожен день, буквально сьогодні ми знову пережили чергову атаку. Уявіть собі, якби ми нанесли випереджувальні удари по аеродромам, по скупченням авіаційної техніки противнику, ну, просто було нічим здійснювати такі удари. І саме тому я б, знаєте, в паралелі розглядав ці питання, роблячи наголос разом з тим саме на дальнобійну ракетну зброю. Я хотів би ще, пане Сергію, одне запитання щодо допомоги наших західних партнерів поставити. Комісія з політики безпеки Нижньої палати парламенту Швейцарії ухвалила рішення, яке передбачає дозвіл на передачу зброї Україні із інших держав. Швейцарія втрачає свій нейтралітет, і що може нам дати Швейцарія? Ну, знаєте, Швейцарія навряд чи втрачала колись свій нейтралітет. Швейцарія завжди дотримувалася здорового
глузду і логіки подій. Вона усвідомлює, що нейтралітет в даному аспекті жодним чином не рятує її у такій досить тривалій перспективі. І треба обрати ті цінності, до яких вона долучається. І саме із-за цього, тим більше не маючи прямої явної загрози, Швейцарія зробила вибір у напорі цивілізованого світу, власне, до якого вона відноситься, маючи певні специфіки місцеві. Тому Швейцарія зробила абсолютно логічний послідовний крок, дозволивши продаж свого озброєння або передачу свого озброєння Україні через треті країни. Мало того, давайте будемо відверті, чи є в цьому якийсь певний економічний інтерес? Так, безумовно. Треба усвідомлювати, що на сьогоднішній день світ перебуває у ситуації, коли військово-промисловий комплекс отримав новий імпульс, усвідомлюючи системну кризу, яка зараз має місце, і усвідомлюючи необхідність захисту своїх інтересів, військово-промисловий комплекс всіх країн буде розвиватися. І втратити місце на ринку озброєнь, мабуть, для Швейцарії було б досить невдалою ідеєю, по-перше. По-друге, Швейцарія, як нейтральна країна, має так само дбати про повний спектр своєї оборони, свого захисту. Тому вона так само має підтримувати той рівень озброєння і бойової техніки, які дозволить їй, ну, хоча б не пасти задні, забезпечуючи свої власні політичні, економічні і безпекові інтереси. А це можна досягнути тільки постійним змаганням з передовими країнами, розробляючи, пропонуючи щось на ринок своє, конкуруючи з передовими технологіями, з передовими країнами. І, можливо, хто знає, в перспективі Швейцарія буде мати свою окрему нішу, якщо можна сказати, на ринку озброєнь, будучи відповідальним за певні види та типи озброєння та бойової техніки. А що може Швейцарія нам дати, яку зброю? Швейцарія на сьогоднішній день, якщо так говорити, якщо я не помиляюся, йдеться власне про артилерію, власне про бронетанкову техніку окремих зразків. Ну, не можна виключити, враховуючи швейцарські технології, якісь певні системи, які, наприклад, можливо, не відносяться до збройних сил або озброєння бойової техніки, але типи обладнання, яке може допомогти або є невід'ємною частиною системи управління, комунікації, зв'язку і так далі. Четвер Україна пережила черговий масовий ракетний обстріл Росією. Це відповідь за леопарди, Абрамс і іншу зброю? Ну, ви знаєте, я б, мабуть, так не думав, тому що якщо відслідкувати хронологію або послідовність, або частоту нанесення таких ударів, то ми, власне, цього очікували. І треба розуміти, ніхто не знав, коли достеменно президент Байден оголосить про своє рішення. Ніхто не знав достеменно, що саме на цьому тижні, саме там, коли це було у вівторок, здається, канцлер Шольц оголосить про передачу танків, і це буде вже такою підтвердженою новиною. Самі розумієте, що не можна за півгодини, за годину, навіть за 3-5 годин, за 10 годин зібрати і підготувати достатню кількість озброєння, техніки для того, щоб здійснити такий запуск. Це дуже багатогранний, послідовний і часозатратний процес. Тому жодним чином, ні в якому разі ми не говоримо про те, що це нервова реакція на політичні рішення. Як відпрацювала наша протиповітряна оборона? Дуже добре відпрацювало, але саме сьогоднішні дії показують і пояснюють те, про що ми з вами тільки що говорили, про необхідність знищення причин, а не боротьби з наслідками. І сьогодні жодна ситуація показала, що жодна, навіть найдосконаліша система протиповітряної оборони не може гарантувати 100% знищення повітряних атакуючих об'єктів, тому треба боротися з причиною. В іншому випадку противник буде мати завжди можливість знайти, зліпити, хай із залишків, але зліпити достатню кількість ракет, винайти достатню кількість дронів для того, щоб нанести удар. І ніхто не може гарантувати, що ці удари будуть безболісними для нас. Пан Залужний повідомив, що по нас вдарили ракетою «Кинжал». Що це за ракета?
Ну, ракета «Кинджал» – це, скажімо так, це повітряна версія ракети «Іскандер», тобто вона має елементи балістичної ракети. Її досить складно уразити, тому що це, власне, бойова частина, яка долітає вже до об'єкта, вона відносно невелика, швидкість наближення дуже велика, тому це є досить небезпечною зброєю. Слава Богу, що Росія не має необмеженої кількості таких ракет, але це дуже такий турбуючий фактор і чинник того, що ми маємо дбати про нанесення ударів на опередження, а не намагатися збити кожен окремий літак, який потенційно може нести таку зброю. А скільки в Росії таких ракет і який відсоток ми можемо збивати? Ви знаєте, що по першому, що по другому запитанню я не можу надати конкретної відповіді, тому що «Кінжал» – відносно нова ракета, і, знаєте, існують, як, скажімо так, відкриті джерела, так і може бути закрита статистика, інформація. Чи треба розуміти, що Росія зараз відчайдушно намагається наростити свій потенціал оборонно-промислового комплексу і буде намагатися збільшити випуск цих ракет. Ну, чесно скажу, не можу сказати. Не знаю, який відсоток збивати. Ну, це залежить, знаєте, від кожної окремої ситуації. Тут знов-таки настільки багато чинників. І дальність польоту, фіксація запуску цієї ракети, напрямок, які наявні сили та засоби є на даному конкретному напрямку, на об'єкті, які прикривають. Навіть людський фактор не можна виключати, тому що, ну, скажімо, як швидко і професійно зреагують підрозділи сил протиповітряної оборони на такі об'єкти. Тому це складна зброя і важко збивати, тому що, як ми говорили, це один з елементів такої трансформації балістичних ракет. Тому це небезпечно. В принципі, Петріотам під силу такі завдання? Технічно так. Технічно так, Петріотам під силу, але ще раз повторюся, який вкотре, що ми не можемо навіть Петріотам гарантувати, що ми будемо збивати всі 100% техніки. Хотів би поговорити щодо напрямків, де зараз найгарячіше, що коїться біля Бахмута. Біля Бахмута тривають затяжні інтенсивні бойові дії. Противник, незважаючи на втрати, намагається просунутися. Він в деяких лініях, в деяких напрямках навіть зайшов фактично в межі міста, там точаться постійні бої. Це надзвичайно затратний бойових дії. І ми несемо втрати, і противник несе втрати. Бої продовжуються, тому що є ще військова доцільність боронити Бахмут. Противник, усвідомлюючи те, що він вже не впорався з жодним завданням, він не дотримується своїх графіків просування, зараз відчайдушно намагається просунутися на північ від Бахмута, на південь від Бахмута, для того, щоб створити, ну, бодай якийсь невеликий котел. Надзвичайно складна ситуація склалася вже в районі Кліщівки, яка перейшла під контроль окупантів. Противник намагається відчайдушно прорватися до траси, і все частіше звучить у наших зведеннях назва такого населеного пункту як Ступочки. Це населений пункт, власне, знаходиться на трасі Бахмут-Костянтинівка. Тому ситуація надзвичайно напружена, бої тривають, противник не зменшує тиск на наші підрозділи. Ми разом з тим не припиняємо наносити серйозну шкоду противнику, нівелюючи його потуги прорватися на цьому напрямку. От прочитав я на сайті Азова, що 3-я окрема штурмова бригада Азову у складі сухопутних військ ЗСУ буде воювати біля Бахмута. Наскільки ця допомога може стати визначальною? Ви знаєте, тут дуже важко говорити, то треба розуміти, чим оснащена ця 3-я штурмова бригада Азова. Тому що, скажімо так, одна справа, якщо говорити, що вона оснащена легкою броньованою технікою, а зовсім інша справа, якби ми говорили про те, що вона оснащена тими ж самими Бредлі, Мардерами та іншими видами важкої техніки. Тобто, на жаль, я не маю інформації про якісний склад цієї бригади, але в любому треба розуміти, що хлопці потрапляють дуже серйозні бойові дії, які потребують від них просто колосальне напруження і високої майстерності та професіоналізму. Ми маємо молитися і підтримувати в будь-який спосіб цих хлопців.
Однозначно, це посилення наших підрозділів, які бронять Бахмут, але треба розуміти, що штурмова бригада, вона радше призначена для наступальних дій, що виходить, ну, власне, з її назви. Тому, ну, м'яко кажучи, я не можу бути в захваті від того, що ударні штурмові підрозділи використовуються в оборонних операціях. Що коїться біля Вугледара? Вугледар на сьогоднішній день, ну, я, власне, завжди казав, їх намагався привернути увагу саме до цієї локації, є одним із ключових напрямків україно-російської війни. Тому що якщо ми глянемо на карту, ми побачимо, що, в принципі, з позиції Вугледара можна наносити удари по комунікаціям противника, які забезпечують постачання і перекидання ресурсів на південному фронті цієї війни. Тому противник зараз, зосередивши досить серйозні ресурси морської піхоти, намагається з району Павлівки просунутися по напрямку Вугледара з мінімальним завданням відсунути українські війська, примусити їх відступити для того, щоб буде якось забезпечити комунікації, що здійснюють забезпечення південного фронту. Бої надзвичайно жорстокі, противник намагається просунутися, ми тримаємо там позиції. Ну і ситуація змінюється постійно. Тобто я не можу сказати, що зараз ми відбили всі атаки, або противник, наприклад, прорвався десь. Бої тривають, ми уважно слідкуємо за всією інформацією, яка надходить. Тобто, якщо підсумувати, ми тримаємось там і проводимо контрнаступальні дії також, так? Ви знаєте, важко сказати, наскільки ми проводимо контрнаступальні дії, тому що ми самі усвідомлюєте, що маючи досить складну ситуацію на багатьох ділянках фронту, ми не можемо собі дозволити, поки що не можемо дозволити собі таку розкіш, як проведення широкомасштабних контрнаступальних дій. Крім того, до кінця ще не зрозуміло, який характер мають дії противника на цьому напрямку. Чи це прощупування нашої оборони, чи це відволікаючі дії, чи це дійсно масштабний наступ, який має на меті ліквідувати загрозу для російських окупантів на цьому напрямку. Яка ситуація біля Кремінної? Чи вдається нам просуватись там? Ви знаєте, за деякими повідомленнями, здається, що вроді ми просуваємося на цьому напрямку. Але, ви знаєте, треба розуміти складність місцевості. Тобто говорити про якесь якісне і швидке просування можна тільки у разі можливості застосування, широкомасштабного застосування артилерії та бронетехніки. А в районі Діброви, що виходить навіть з назви, ми пересуваємося в районі лісів, що значно обмежує можливості використання техніки, озброєння, навіть артилерії в певній мірі. Тому точаться такі бої, які можна назвати вдалими, але враховуючи те, що противник не дурний, він абсолютно чітко усвідомлює важливість цього напрямку. Він намагається посилити цей напрямок, прикидаючи туди додаткові резерви і забезпечуючи їх додатковою кількістю озброєння і бойових техніки. Поки що, виходячи з того, що нам відомо з відкритих джерел, про що повідомляє наше військове керівництво, точаться зустрічні бої, що знов-таки характеризує цю локацію як локацію, де інтенсивність бойових дій є на постійно високому рівні. Пане Сергію, я знаю, ви не дуже любите говорити про противника, тим не менше, терориста Стрілкова Гіркіна запросили терористи в ПВК Вагнер. Стрілков – це підсилення приватної армії Пригожина? Ну, теоретично так, навіть з огляду на те, що його допомога як радника може стати в нагоді для вагнерівців, тому що він є людиною, яка має досвід ведення бойових дій, яка може привнести щось доцільне у такі досить хаотичні дії вагнерівців, тому це серйозне посилення противника. Ви самі розумієте, не обов'язково ходити з автоматами і постійно стріляти. Навіть порада може серйозно вплинути на хід бойових дій. Те, що США визнали ПВК «Вагнер» транснаціональною злочинною організацією, що це може змінити? Фінансове забезпечення. Ми прекрасно усвідомлюємо, що ПВК «Вагнер» – це напівдержавний або парадержавний елемент Збройних сил Російської Федерації, така собі квазіструктура,
яка забезпечується, звісно, з бюджету Російської Федерації, але разом з тим і вона забезпечує надходження до того ж самого бюджету, звісно, не залишаючи без уваги кишені своїх керівників або хазіїв. Тому визнання ПВК Вагнера транснаціональною терористичною структурою може означати так, що за нею почнеться полювання на інших напрямках. Не забуваємо, що один з елементів підживлення обороноздатності вагнерівців – це є незаконний видобуток алмазів, золота та інших корисних копалин в Африці, зокрема, звідки вони черпають такі ресурси, які, можливо, недостатні щодо того, що їх надає держава, терористична держава Російська Федерація. Тому перекриття каналів постачання, боротьба із бойовими підрозділами. Тепер є задекларованою цілею всього світового співтовариства, я маю на увазі цивілізованість України, для того, щоб мінімізувати негативний вплив цієї організації на хід війни в Україні. Тобто фінансово воно якимось чином, по ідеї, мало би відбитись, так? Абсолютно. Абсолютно, саме так. Що означає ППО в Росії, десь біля Кремля, біля резиденції Путіна на Валдаї? Навіщо ставлять ці речі? Ну, ви знаєте, якщо трошки заглибитися в, скажімо так, в історію або в реалії російського політичного життя, то можна сказати, що це ППО, з одного боку, можна навіть розглядати як такий жест попередження для тих, хто спить і марить про здійснення військового перевороту в Росії. Ну, треба бути відвертим. В Росії агресивні сили ультрареваншистського правого толку, вони не в захваті від тої політики, яку веде Путін. Достатньо приходить того ж самого стрільбу, яку вам згадували, щоб усвідомити, що ми не можемо виключити вірогідність того, що десь в нетрях політичного режиму або навколо політичного режиму тліють іскри заходу. Тому це може бути демонстрацією того, що противник цього опасається. Крім того, це може бути демонстрацією того, що він переживає або має певний острах щодо застосування далекобійних систем доставки боєприпасів, власних боєприпасів українських сил оборони. Жодним чином ми не можемо відкинути опцію, що це була демонстративна інсталяція, або буде демонстративна інсталяція для внутрішнього споживання, щоб показати людям в черговий раз в історії того суб'єкту міжнародного права, що сьогодні називається Російська Федерація, в черговий раз, що це є ситуація, коли країна оточена кільцем противників, що треба зготуватися навколо національного лідера і допомагати у будь-який спосіб армії. Звісно, що ніхто не збирається атакувати саме ті об'єкти, які нібито прикриває система «Панцер», але разом з тим, так як їх поставили, це може свідчити про те, що противник А опасається і Б мобілізує своє суспільство на подальшу війну. Це таке може бути і ПСО перед майбутньою мобілізацією, так? І перед майбутньою мобілізацією, і ПСО перед можливим наступом Збройних сил Російської Федерації. Ми розуміємо перспективи проти України. Не можу не запитати, скандал навколо Міноборони, можливо, маєте якісь інсайди, чи закуповували втридорога ми продукти? А ви знаєте, саме тому, що у характері своєї служби я мав відношення до системи забезпечення логістики, я буду про це не говорити, тому що, ви знаєте, це досить серйозна, глибока тема і заглиблення в неї сьогодні, без якихось певних висновків наших відповідних структур, займе дуже багато часу і породить не потрібні, знаєте, бродіння в умах. Нам зараз це не потрібно, тому з вашого дозволу я б хотів до цієї теми і покластися на висновки і рішення відповідних структур. Гаразд, хочу завершити нашу розмову на приємній ноті. Пан Залужний отримав спадок $1 мільйон і передав їх на армію. На що можна витратити $1 мільйон? На що б ви порадили витратити 1 мільйон українській армії? На снаряди.
на снаряди, тому що снаряди нам вкрай необхідні, їх витрачаємо в колосальних обсягах. І я спеціально уникаю специфікації цих снарядів просто на снаряди, на боєприпаси, для того, щоб це допомогло нашим хлопцям мінімізувати загрозу своєму життя і нанести удар по противнику такої сили, щоб противник просто припинив навіть думати про можливість якихось наступів і здавався. Пан Сергій, дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. До побачення. До побачення, все найкраще. Дякую. Про леопарди, про черговий ракетний обстріл Російською Федерацією та про мільйон Залужного говорили Сергієм Грабським, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось.